З нами. Ну, зрозуміло, з Разумковим. Щодо наступника, пане Микола, як... Ні, я ще щось про... Ще про Разумкова ще скажу. Сказати. У нього, безперечно, можуть бути перспективи. І більш того, мені здається, що оця... Ну, якщо ми візьмемо популістичну, до певної міри, може, не зовсім популістичну «Слугу народу», ну, бо очевидно, що вони хочуть сподобатися, вони дають ті законопроекти, які люди люблять. Та? Не всі, безперечно, не 100%, ну, там 50%. Останнє – це боротьба з олігархами, зрозуміло, люди це цінують і люблять. Якщо ми візьмемо, що це такі соціал-демократи, соціал, головне слово «соціал» – це, скажімо, «Батьківщина», про яку ви щойно говорили, то такі праві соціал-демократи, чи, може, навіть вже такі ближчі до... ліберальних консерваторів, це Європейська солідарність. І я не завжди бачу у них таку послідовну логіку. Це, для мене це означає, що той простір може перетворитися в порожнечу. В порожнеча в політиці неможливо. Хтось обов'язково туди заступить. Ну, зі своїми акцентами, своїми там... А, ніша не буде вільна. Да. І значить там, а у нас вибори, а там за рогом стоять там різні люди. Яценюк стоїть за рогом. Чи хоче він мати політичне продовження, чи не хоче. Гройсман, чи хоче, чи не хоче. Але на ефірах вони є. Аваков. Прошу? Аваков. Аваков стоїть за рогом. Та? Тепер вже там вже стоїть і Разумков. Тепер друге питання. Після того, як Разумков перший номер в списку зрозумів, що треба бути не першим, а єдиним. Бо попри те, що він перший в списку, там є один ще Зеленський, який насправді єдиний. То він другий раз захоче до альянсу долучатися, до будь-якого альянсу. Чи він скаже, ні, тільки я. Я на першому місці, ну і якщо вам подобається, то давайте об'єднуйтесь навколо мене. Ми цього не знаємо. Але ми точно знаємо, що Юля нікуди не дінеться з політичної площини. Вона є взірцем політичної діячки. 25 років. Ніхто так довго не тримав. Ставлення до неї різне, але вона є професіонал. Значить, вона там залишиться. І, значить, оце зайнято місце. Соціал-демократичне таке з соціальним. А решта поки не зрозуміло. Ну, ні, ну є проросійські сили, там теж вони якось там щось будуть показувати, бо, як я розумію, в Україні 15% людей, які вважають, що ніякої агресії не було, з Росією треба цілуватися і так далі, і тому подібне. Значить, а націоналістів нема, та, а мусять бути. Та, ну, бо такий склад України, оці 40 мільйонів, вони складаються з різної кількості мільйонів різних людей. І вони мають своє представництво мати в парламенті. Просто зараз всю гру зламав яскравий виступ пана Зеленського. От. І всі так сказали, ох, який молодець, 73%. Націоналіст став. Ну, він стає, так. Да. І, до речі, це теж позиція, яку я би боявся на місці Петра Порошенка. Тому що... армія, мова, віра дуже легко стає гаслом Зеленського. І тоді які у тебе гасла? А українська, де не тільки українська, але українську дуже серйозно. Ми знаємо, що перехоплення гасел – це така, ну, така народна парламентська забава. Забава. Народна це політична забава.